Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Алтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Сьогодні пропоную поговорити про таке поняття, як мирова угода. Зокрема, під час уже, я так розумію, судового процесу. Давайте з цього боку розглянемо. Давай. Отож, взагалі, давайте з поняття розпочнемо. Мирова угода. Тому що, зрозуміло, з одного боку, люди, які щось не поділили між собою, якийсь спір мають, вони можуть, так би мовити, мирно все вирішити. Але коли справа доходить до суду, то яким чином там взагалі може бути мирова угода? Дуже дякую. Я завжди говорю у своїх виступах, що сторони мають право вирішувати безумовно всі проблеми, які виникають між ними, і це найкраще для сторін в мирний позасудовий спосіб. Але навіть якщо питання, яке є між ними і яке не вирішується в мирний спосіб, вже поставлено на вирішення суду, то навіть під час судового процесу дійсно сторони можуть врегулювати це питання мирним шляхом. Тобто, якщо сторони під час судового процесу домовились піти на взаємні поступки один одному, вони повинні звернутися з відповідною заявою до суду, який розглядає це питання, який розглядає цю справу. В цій заяві необхідно буде зазначити, на які саме поступки конкретні одна сторона йде іншій. Якщо суд, проаналізувавши редакцію цієї заяви, виявить, що ця заява, саме умови, на яких сторони досягають миру, ну, скажімо так, не порушує жодних прав та інтересів осіб по справі або інших осіб, навіть які не приймають участь у цьому судовому процесі, то ця мирова угода буде затверджена судом, буде постановлена відповідна ухвала суду і буде закрите провадження по справі. Це відбувається саме під час судових засідань. Це може відбуватися під час судового процесу. Але якщо рішення прийняте суду, а все ж таки сторони вирішили, а давайте все ж таки мирно розійдемося. Вже якщо рішення суду ухвалено в першій інстанції, вже мирової угоди не може бути в першій інстанції. Тобто мирова угода повинна бути до закінчення розгляду справи по суті. До закінчення розгляду справи. Ну добре, а тоді, якщо ця ситуація сталася, все ж таки, про яку я щойно сказав, перша інстанція прийняла рішення. Так. А сторони вирішили, давайте між собою... Прекрасно. Якщо сторони вирішили, то кожна з них виконає свої зобов'язання, бо відповідач виконає свої зобов'язання, в тому числі судове рішення. І все. І проблем ніяких не буде. Але якщо є певні якісь незадоволення рішенням суду, знову ж таки, і вони хочуть на своїх умовах вийти на мирову. Я зрозумів. Ну, якщо є незадоволення судовим рішенням, то особа, яка ним не задоволена, звертається вже безпосередньо до суду апеляційної інстанції і оскаржує це судове рішення. І коли вже апеляційний суд розгляне апеляційну скаргу і ухвалить своє судове рішення, ну, вже в залежності від того, якщо воно задовольнить всіх сторін, то, безумовно, воно буде виконуватися. А це якщо може, не задовольнить, це то... може бути, як то кажуть, подвійний такий позов до апеляційного суду для того, щоб вийти на якийсь... Може на судове рішення бути апеляційна скарга подана, в принципі, всіма учасниками. Ну, таке трапляється, але трапляється рідко. Якщо навіть позивача по справі не в повній мірі влаштовує судове рішення, він також має звернутися з апеляційною скаргою, в якому оскаржує фактично рішення суду першої інстанції. І ще, скажіть, мирова угода, вона має якісь певні обмеження? Тобто в яких сферах вона не може застосовуватися? Мирова угода, вона укладається під час судових процесів. Вона стосується предмету спору. Якщо, наприклад, є конкретний предмет спору, ну, їх дуже багато, вони бувають самими різними, але у позивача своя думка, у відповідача своя думка, але якщо сторони мають можливість піти на взаємні поступки, тобто чимось поступитись один одному, ось вони, безумовно, мають право, згідно наших чинних процесуальних кодексів, звернутися з спільною заявою, з письмовою до суду, вказати, на які взаємні поступки вони йдуть. Ось, і, безумовно, суд, якщо буде вважати, що ці поступки, вони абсолютно жодним чином не чинять ніяких перешкод іншим особам, не порушують права як позивача, так і відповідача, так і інших осіб. Суд затвердить цю мирову угоду, ось, і таким чином вирішити це питання. Але головне, між сторонами. Головне все ж таки дійсно вирішувати все мирним шляхом до суду. Так, до суду, безумовно.
Що ж, я вам дуже дякую за консультацію. Спасибі велике, взаємно. Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок», і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.